як громадянин України. Ну, мені прикро чути такі висловлювання. Але у нас багато людей спілкуються російською мовою. Ну, це об'єктивний фактор, нікуди не подінеться. Це не виправити за один день, якщо треба це виправляти. Я, до речі, не переконаний, що це треба виправляти. Якщо та чи інша мова, той чи інший жанр, ті чи інші актори приносять більше прибутку, ну, це є об'єктивні показники. Я цією інформацією не володію, але Альоні я довіряю. Варто говорити про заходи, які би підтримували українську мову. І тут має бути трошки інакший підхід, і до якого висловлювання і ставлення Альони Єремєєвої ну, немає жодного стосунку. Заява меншовартісна. Можна будь-який продукт створити на українській мові, бо вона надзвичайно багата, легко сприймається людьми, незалежно від того, яка рідна мова для цих людей. До речі, «Один плюс один» зробив величезний внесок в створення україномовного телевізійного продукту. Тому чути від працівниці телеканалу «Один плюс один» такі заяви, мені було неприємно. Я думаю, що «Один плюс один» повинен з цього приводу зробити відповідні висновки. Вони турбуються більше за прибутки, ніж за те, що будуть споживати українці. Я дивлюся на каналі «Один плюс один» передачі більш такого патріотичного спрямування, чи блок новин. Моя дружина, наприклад, дивиться ці мелодрами. Ну, вона з Донбасу і вона хотіла б їх бачити українською мовою. Просив би їх і звертався б до них. Можливо, поступайтеся десь цими комерційними своїми побажаннями. Це відображення якогось імперського, абсолютно російського імперського мислення. Такі от заявки. Вони знову-таки не випадкові, тому що із середовища провладної більшості періодично звучать дивні ініціативи щодо зміни мовного законодавства, щодо нібито якоїсь дискримінації російської мови в Україні і так далі. Відповідно, це є лише відображенням тих сигналів, які звучать навіть від найвищих керівних посад в Україні. На жаль, це свідчить про таку російську центричність даної конкретної особи, і, на жаль, це говорить людина, яка буде виробляти контент на одному з провідних українських телеканалів, і очевидно, що цей російськомовний контент так чи інакше буде посилювати російський вплив на Україну. Я готовий подарувати квиток на і безкоштовні курси української мови, які діють за 12 років, якщо не помиляюсь, по всій Україні, і навіть на платні курси української мови для того, щоб вона пізнала всю глибину інтимної української лірики і заглибилася в максимальну кількість синонімів до будь-якої мелодраматичної сцени для того, щоб канал все ж таки розширив свої горизонти. І нагадаю, що саме Плюси були свого часу першими, хто показав «Титанік» українською мовою. Однозначно ми такі речі засуджуємо. Як на мене, це теж міг би бути кроком до розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І на її місці я би перепросилася перед всією Україною і таки звернула би ці слова назад.